Нету. Нету. Мешканка будинку по вулиці Гагаріна 1 Зоя Іванівна майже місяць не може приготувати собі поїсти через відсутність газу. Тому вимушена йти до приятельки з сусіднього під'їзду, аби зігрітися та попити теплого чаю. Жителька того ж будинку Ольга Сердюк каже, вона сумлінно сплачує за всі комунальні послуги, тож не розуміє, чому має жити без газу вже цілих 16 днів. Я хочу, щоб ви відповіли на елементарні питання. Я хочу, щоб відповіли на елементарні питання, як людям жити далі, чому я повинна платити за квартиру. І ось бабуся ледве стоїть, вона платить за квартиру та їй відключили газ. Та що ж це таке? 9-го числа відключили. 9-го числа відімкнули газ 10 квартирам. За словами, начебто аварія, але насправді через одну квартиру, тому що вони не дають доступ до помешкання. Дзвонили на 1580, телефонували до Києва. В підсумку, щоб увімкнути, кажуть, доки ми квартиру не обріжемо, газ не дамо. Мешканці будинку разом з журналістами Суспільного намагалися поспілкуватися з власником квартири, через якого, на їхню думку, у під'їзді перекрили газопостачання. Чоловік коментувати ситуацію відмовився. Прес-секретарка акціонерного товариства «Запоріжгаз» Наталя Гринь пояснює, що газопостачання в цьому будинку перекрили через аварійну ситуацію. На цьому будинку була аварійна ситуація. Поступив дзвінок на нашу аварійну службу 104, тому що чують запах газу. Наші фахівці виявили виток газу на надземному газопроводі. Вони його устранили, ліквідували цей виток, і потім починається процес підключення після цього. Він проходить згідно правил безпеки систем газопостачання державного документу, який передбачає доступ до всіх газових приладів, доступ до квартири. За словами Наталі Гринь, спеціалісти «Запоріжгазу» не змогли перевірити стан газопроводу у 4 квартирах цього будинку, бо не потрапили всередину. Підключення квартир відбудеться за умови доступу фахівців служби газу до всіх помешкань. Адвокат Олексій Рогозін пояснив журналістам Суспільного, що потрібно робити мешканцям будинку у даному випадку. Є орган, який здійснює нагляд за газорозподіленням. Це орган називається НКРЕКП. Я вважаю, що необхідно звернутися туди зі скаргою. А щодо самого відключення, то необхідно отримати документи, відповідно до яких було здійснено відключення. Ну, в ситуації, яку ви зараз описали, вважаю, що відключення могло бути лише по якійсь там видуманій причині, там витоки газу чи ще щось. Артур Азаренков, Олег Стригунов, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.